На ринку серед гаражів у такому прихованому від зайвих очей місці співробітники муніципальної варти виявили підпільну точку з розливу алкоголю. Спецоперацію робоча група провела у пік робочого дня, коли у закладі був наплив клієнтів. Втім, окрім популярності серед відвідувачів, похизуватися цій наливайці було більше нічим. Ані касового апарату, ані відповідних дозвільних документів на ведення торгівлі у цьому генделику не було. У вас ліцензія на продаж алкогольних напоїв є? Немає. Ви здійснюєте протиправну діяльність. Торгівля велась у звичайному гаражі. Про санітарні вимоги, як і про правові, власники наливайки не дбали і навіть цього не приховували. А у вас є, можливо, медична книжка? Є санітарна книжка. І взагалі умови цього приміщення відповідають санітарним умовам. Не дуже? Не відповідає. Вартові склали протокол за статтею 156 Адміністративного кодексу України – порушення правил торгівлі алкогольними напоями і тютюновими виробами. На місце події викликали представників Державної фіскальної служби. Між тим, за останні 9 місяців муніципальна варта обстежила близько 40 торгових закладів міста. У половині з них виявили серйозні правопорушення. Ірина Головенко, Андрій Бойко. Новини на Вежі.